Балетна школа за кулісами. Щоденні заняття, тренування, досягнення та розчарування. Саме справжні емоції юних танцівниць хотіла передати у своїх фотороботах Йордана Дранчук. Мисткиня розповідає, ідея зробити серію світлин саме із балетної школи зародилася давно, а от реалізувала її нещодавно, якраз до п'ятиріччя із дня заснування закладу. Я побачила на цих заняттях, наскільки важко і наскільки ця праця є такою, яка вимагає самопожертви. І окрім, знаєте, фізичних даних дівчат, таланту, потрібна ще велика працелюбність з їхнього боку для того, щоб досягти таких результатів, які вже є сьогодні. Йордана Дранчук відвідала заняття у всіх 7 групах. Результат – 8 десятків світлин, які відображають найяскравіші моменти балетного закулісся – роботи чорно-білі. Чорно-біла фотографія найкраще передає динаміку, рух, емоцію, тому що колір він забирає на себе частинку уваги від основного, а основне в нас тут є пластика, є грація, є от, власне, сльози, посмішки, такі речі. Балетна школа імені Вадима Пісарєва працює у філармонії. Відвідує заклад майже 100 дітей віком від 5 до 16 років. Велика частина охочих після кількох занять іде. Саме тоді діти усвідомлюють, що балет – це не тільки красивий танець і вбрання, а й щоденна важка праця, ділиться заступник директора закладу Галина Руда. Звичайно, пройдений дуже великий шлях, дуже багато вже зроблено, і я сподіваюся, що нові дітки, які прийдуть, вони будуть так само зачаровані, як ті, які є на світлинах, і дуже сподіваюся, що школа має майбутнє гарне. А от і вони – герої світлин Йордани Дранчук. Дівчатка стараються, розтяжки роблять із усмішкою. І зовсім це не важко, каже Анастасія. Їй 6, уже 2 роки Настя щодня відвідує балетну школу. Мені подобається балет, тому що танцювати, вправи виконувати. Мені подобається вчителька моя. Віталій Васильчук, Андрій Левків. Новини телеканал «Раї».